Триває інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучились до нашого ефіру. І впродовж наступних півгодини будемо говорити про політичну ситуацію в Україні, зокрема про сьогоднішній день у Верховній Раді і не тільки. А допоможе нам розібратися у тому, власне, що сьогодні відбувалося в інформаційному просторі. Політичний експерт, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. Пані Олександра зараз з нами наживо скайп-зв'язком. Пані Олександро, вечір добрий. Чи ви мене чуєте? Вітаю вас, студія. Отож, напевно, розпочнемо з того, що дамо коротку характеристику тому, що, напевно, з початку цього тижня сьогодні відбувається у парламенті. Депутатів, зрештою, голосів для голосування катастрофічно не вистачає. В багатьох вже розпочалися канікули. І, власне, Верховна Рада у цьому році, оскільки це останній пленарний тиждень у цьому році, залишає дуже багато хвостів і дуже багато анонсів, обіцянок, голосувань, скажімо, на наступний рік. Це як закон про деокупацію і реінтеграцію, як ми його називаємо, це і закон про створення антикорупційного суду, і обрання аудитора НАБУ. Оцініть, будь ласка, наскільки, скажімо, реально, що справді у перших пленарних тижнях наступного року ці речі справді будуть проголосовані, як депутати обіцяють зараз, відкладаючи це на наступний рік? Насправді, давайте підведемо підсумок, що Верховна Рада 8-го скликання не дуже то й ефективна. Знаєте, вони використовують яку можливість для того, щоб уникнути своїх прямих обов'язків і безпосередньо не з'являтися в сесійній залі, не голосувати. Бачимо, що дуже мало присутні депутатів, вони продовжують кнопкодавити, голосувати за себе і за того хлопця, як то кажуть, знаєте, за своїх колег, однопартійців, скажімо, колег по фракціям. Багатьох ми навіть не знаємо ні в обличчя, ні в прізвищах, тому що зазначив, що медійними персонами є приблизно 20% депутатів, яких ми реально знаємо в обличчі, які дають якісь коментарі для ЗМІ. Решту вони, знаєте, залишаються такими поза увагою ЗМІ, і так само ми їх слабо знаємо. Тому хто насправді реально працює такими стахановськими темпами, іноді залишаються поза увагою. Буває така ситуація. Наскільки реально, що вони повернулися з канікул і почали плідно працювати, ну ви ж бачите, що в принципі тенденція вже укорінилася і важко їх зібрати як перед святами, так і після свят. Велика вирогідність того, що насправді ми будемо бачити пусті трибуни, але нам буде показувати система Рада, що в сесійній залі присутньо 300-350 депутатів, хоча ми ж розуміємо, що вони або в капелюшках-невидимках, або ще в якихось карнавальних костюмах. Ми їх реально просто не помічаємо. Власне, якщо говорити загально, підводячи підсумки, пані Олександро, з вами, напевно, би не погодився спікер парламенту Андрій Парубій, який, власне, охарактеризував цей парламент як той парламент, який в рекордні терміни може проголосувати надважливі речі, такі як, скажімо, реформи, те, що називається реформою освіти, медична реформа, судова реформа, пенсійна реформа. Коли ми бачили понад 700, а то й більше різних правок, і депутати з цим впоралися, вони це проголосували. Багато є запитань у експертів, власне, до якості цього голосування, але все ж таки, такий спринтерський характер в деяких голосувань таки був. Чи насправді тут не справа швидкості, а більше краще дивитися на якість? Однозначно краще дивитися на якість і на суть так званих реформ, тому що вони в багатьох моментах викликали широкі дискусії. Їх можна назвати в багатьох їхніх аспектах, я кажу про пенсійну, про медичну реформи як антисоціальні, тому що вони поки в своїй основі блага для українців мало несуть. І я думаю, що можливо так станеться, що їх будуть іще допрацьовувати, переглядати, змінювати, або під тиском внутрішньополітичної ситуації, тому що ви знаєте, що багато опозиційних сил критикували ці ініціативи і продовжують критикувати. Я думаю, чим більше ми будемо стикатися з реаліями цих так званих реформ, ми будемо розуміти, що там потрібно дещо змінювати. Що стосується освітньої реформи і закону про освіту, яку презентувала пані Гриневич, ви самі знаєте, наскільки він важко дався
міжнародній спільноті, скільки він викликав дискусії, скільки доопрацювань в Венеціанській комісії. Ну, тобто так само воно далося зі скрипом. Те, що проголосували в Раді, ви ж розумієте, що це не остаточний момент. В деяких моментах треба дочекатися десь підпису президента. Я взагалі кажу про ініціативи, не про ті, які вже проголосовано. Десь потрібно подивитися, що змінено між першим і другим читаннями. Ви знаєте, що іноді, як самі зазначали, буває по декілька сотень, а іноді тисяч правок. Тому це говорить в першу чергу про погану якість, першочергову, ну, скажімо так, цих законодавчих ініціатив. Вони постійно потребують доопрацювання. А вже потім вони можуть змінюватися в своєму, ну, скажімо так, докорінно змінюватися. Якщо продовжувати тему парламенту, то завтра у Верховній Раді мала б відбутися традиційна година запитань до уряду. І в цьому контексті хочу згадати ситуацію з одним із міністрів, власне, йдеться про міністра фінансів Олександра Данилюка, який вимагає відставки генерального прокурора. І, власне, за його словами, Генеральна прокуратура перешкоджає розслідуванню щодо колишніх власників Приватбанку, тому генеральний прокурор Юрій Луценко має піти у відставку. Давайте, власне, послухаємо пана Олександра і продовжимо. Натомість Генеральна прокуратура робить наступне. Перше. Затягується розслідування справ щодо дій колишніх керівників та власників Приватбанку. Так, Державним банком «Приватбанк» було ініційовано порушення 5 кримінальних справ, що наразі розслідуються Генеральною прокуратурою України. Зокрема, щодо доведення банку до неплатежспроможності, незаконного виведення різними способами коштів з банку, неналежного використання конфіденційної інформації з серверів банку. Однак, жодна з цих справ на сьогоднішній день не була передана на розгляд судів, оскільки досудові розслідування у даних провадженнях просуваються вкрай повільно, а в деяких справах слідчі дії взагалі не ведуться. Друге. Порушуються та активно просуваються справи проти чинних службових осіб Приватбанку, Мінфіну та Національного банку України. І в цьому контексті я хочу додати, що прокурор, екс-прокурор АТО, пан Кулик, він звернувся до Служби безпеки України з певним листом, аби, скажімо, надати певні документи з приводу пана Олександра. І, власне, пана Олександра звинувачували ще раніше у несплаті податків. Якщо коментувати всю цю історію і враховувати, що, власне, навколо міністра фінансів вже тривалий час іде обговорення того, що він може або сам піти у відставку, або його туди можуть відправити. Чи можна, скажімо, завтра розвитку такого чекати, зокрема, на годині запитань до уряду, де, можливо, до нього буде багато запитань, або вже в новому році, скажімо, буде його відставка? Перше, буде зазначено, що начебто завтра на годині уряду буде звітувати безпосередньо пан Гройсман за діяльність уряду за рік. Можливо, ось саме такою стратегією вирішать відволікти увагу від того, що відбувається. Тобто, знаєте, всі чекали на звіт багато часу ще з кінця весни, влітку, восени. І, можливо, зараз перед Новим роком дочекаються якихось там змін. Другий момент, треба розуміти, що, наприклад, зараз президентові потрібно буде обирати, на чиїй він стороні буде, пана Данилюка чи все ж таки генерального прокурора. Нагадаю, що саме Луценко є креатурою президента, і він має безпосередньо нести відповідальність за свої кадрові рішення. І тут почекаємо ще, що нам заявить безпосередньо президент. І третє, знаєте, невидимою рукою відчувається присутність в цьому скандалі з паном Луценко і ситуацію з Приватом безпосередньо Ігор Валерійович Коломойський. Так? А ми знаємо, що там, де присутні інтереси пана Коломойського, зазвичай з особливим зацікавленням спостерігаємо за його політичними проєктами, його небажанням віддавати певні борги для держави. Треба розуміти, що ті позови, які стосувалися і Привату, і Татнафти в Україні, за рейдерські захвати структурами Коломойського. За цим все ми спостерігали досить цікаво, але я можу сказати, що там, де є інтереси Коломойського, там можуть бути гучні інформаційні війни. Нагадаю, як приклад,
Роттердам, в якому були інтереси Коломойського, і для цього була дискредитаційна така лінія. Що зараз буде запускати Коломойський, судячи з того стану речей, які є? Ви ж знаєте, і рішення Високого Лондонського суду. Я думаю, що, скажімо, від того ходу, який зробить Коломойський, буде залежати розвиток подій безпосередньо з цієї війни між Генеральною прокуратурою і Міністерством фінансів. Ну, оскільки ви вже згадали пана Ігоря Коломойського, то знаємо про ту зустріч, яка відбулася, як сказав генеральний прокурор, абсолютно випадково в Амстердамі. Начебто генеральний прокурор поїхав туди лікуватися, і там в мільйонному місці абсолютно випадково зустрівся безпосередньо з паном Коломойським. На вашу думку, ну тобто, як мені видається, якщо, скажімо, відбуваються такі зустрічі, то вони відбуваються в такому форматі, що двоє студентів, які теж відпочивають в Амстердамі, не можуть натрапити, скажімо, на генерального прокурора і на олігарха і зробити з ними селфі. Щось в цій історії не так. Це не так, мені здається. Я навряд чи вірю в такі співпадіння. І знаєте, як то кажуть, случайності не случайні. Да? Ось ці випадковості, які є невипадковими, в принципі, говорять нам, що були зацікавлені особи кинути це в інформаційний простір. Тим паче, що зазначено, що начебто ця зустріч була не в грудні, а ще в листопаді. Тобто вичекали певний термін для того, щоб потім ось так гучно оприлюднити, зробити певну інформаційну таку, знаєте, бомбу. Ситуація з Генеральним прокурором на сьогоднішній день, вона є цікавою. Він веде важливі питання для країни, як так звані справи століття. Згадайте, це і справи Майдану, і допити останнім часом Авакова, Яценюка у справі Януковича колишнього. Це все говорить про те, ну я вже не кажу про Саакашвілі. Всі ці справи, вони мають показати спроможність чи неспроможність Генеральної прокуратури безпосередньо виконувати свої обов'язки. Зараз в такому хиткому стані знаходиться пан Луценко, тому що якщо в нього не буде реальних якихось там перемог на цьому фланзі, то він насправді стає в хиткому становищі. На сьогоднішній день через ось ці, наприклад, покази, які давали Аваков і Яценюк, вже не так однозначно виглядає справа Януковича. Додаються деякі моменти і в справах Майдану. Згадайте, це покази, наприклад, італійців, грузинських снайперів і італійських журналістів, яких чекають. Другий момент, зараз ще зазначено було, що є так званий генерал АТО з Вінницької області, пан Десяк, який дає свої покази в суді, хоче додати якихось достаючих пазлів і в справі Криму, і безпосередньо в справах зимових ось 14-го року. І він зазначає, що можуть реально полетіти певні голови високопосадовців. Що буде видно, знаєте, Генеральна прокуратура настільки високо замахнулася, і в спадок Луценку дісталися від деяких попередніх прокурорів ось ці справи, що він має їх довести до кінця. Якщо він там доведе певну неспроможність Генеральної прокуратури, то я думаю, що він випаде з політичного життя. А ви ж пам'ятаєте, що пан Луценко зазначав, що для нього Генеральна прокуратура – це певний політичний трамплін. І наскільки він зміг або не зміг досягнути розуміння з паном Коломойським, говорило про те, буде він вибудовувати свою окрему лінію від президента в подальшому, чи все ж таки буде залишатися вірним президентові. Розумієте, що не так багато часу залишається до політичних перегонів, я кажу і про президентські, і про парламентські. Все одно відчувається оцей присмак виборчого процесу, і так чи інакше всі ці, знаєте, як то кажуть, риба шукає де глибше, а людина де краще. Кожен шукає для себе ось ці конфігурації різноманітні, які надалі можуть дати йому партнерів, заручитися певною підтримкою, розумієте, фінансових структур. Тому з Луценку буде цікаво подивитися. Так само, як і пан Данилюк може опинитися в такому стані, що, наприклад, ви ж знаєте, що в Кабміні давно назрівають кадрові ротації, можливо, і його місце, під ним крісло може хитатися, скажімо так. Ну, і
Можливо, чи може бути ще одним сигналом до того, що крісло під міністром фінансів може хитатися? Зрештою, про це говорять вже не перший тиждень, але, скажімо, прохання або заява першого віце-спікера парламенту Ірини Геращенко про те, що, власне, до кінця тижня, ймовірно, і цієї п'ятниці очікують звіту Міністерства фінансів, зокрема міністра фінансів, того, яких збитків державі завдала блокада окупованих територій, та торговельна блокада, я нагадаю. Тобто, і нагадаю те, що, власне, спершу цю блокаду організували окремі політичні сили, активісти, а, власне, пізніше вже її очолила держава. І зараз віце-спікер парламенту вимагає цього звіту збитків, яких, власне, Україна зазнала від цієї блокади. Я вам так само нагадаю, там досить активно з'являлися такі представники, як пан Соболєв і Семенченко, які активно себе проявили під час цієї блокади і, скажімо так, поставили в незручне становище всю державу і ультимативно вимагали, так само відстоювали не тільки особисті певні там інтереси або переконання. Я думаю, що так само не обходилося від тих політиків або, скажімо так, фігур, які можуть впливати і задавати тон. Тут так само я відчуваю інтереси пана Коломойського, який так само запускав ось ці ідеї. А що далі вже було? Держава, знаєте, якщо не змогла побороти, то вона перетягнула на себе і замкнула на собі, взяла на себе відповідальність за це. Те, що звітувати має міністр, я думаю, що це буде загальною канвою разом зі звітом прем'єр-міністра, а потім всі міністри мають прозвітувати про безпосередньо свій шматок загальнодержавного пирога, за який вони відповідають. Наскільки довго будуть звітувати, чи це буде лише формальний якийсь там, знаєте, по 5-7 хвилин, як то дають з трибуни, сказати, що все добре, щось там погане вже поборено і рухаємося вперед, як то кажуть. Я думаю, що якщо буде в такому ключі, то це буде мати формальний характер. Якщо буде більш глибинний якийсь звіт, то він може тривати більше дня. Ви ж розумієте, що питань накопичилось стільки, що швидкими темпами за 5-7 хвилин, як то надають з трибуни, прозвітувати просто нереально. Якщо перейти від справ парламентських і від справ Генеральної прокуратури, власне, до роботи Служби безпеки України, ще одна важлива новина дня сьогоднішнього, власне, про те, що співробітники контррозвідки Служби безпеки затримали Станіслава Єжова, який працював на посаді заступника керівника протоколу прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. І, власне, у протоколі він відповідав, зокрема, за переклад зустрічей з іноземними делегаціями і часто сам здійснював переклад. І, власне, що цікаво ще в цій історії, що з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом Єжов почав працювати ще у Верховній Раді і разом з ним перейшов працювати до Кабінету міністрів. І вже пізніше впродовж дня ця історія обросла новими подробицями про те, що дружина цього агента спецслужб Росії у Кабінеті міністрів, вона громадянка Росії і має рахунки у Сбербанку Росії. Наскільки небезпечною є така ситуація, що не десь там у Службі безпеки, а настільки наближена людина до прем'єр-міністра України, за попередньою інформацією, за інформацією Служби безпеки, вона зрештою виявилася агентом спецслужб Російської Федерації? Насправді ситуація гучна, резонансна. Ви влучно сказали, що це найближче оточення прем'єр-міністра, який його супроводжував в багатьох міжнародних візитах, був дотичний до переговорних процесів, мав найближчу і найшвидшу інформацію і міг її, скажімо так, важливу для держави, яка має, знаєте, проходити фільтрацію. А якщо ми бачимо такі моменти, що з найближчого оточення передавали далі за ланцюжком інформацію, це говорить про те, що погано можуть забезпечувати безпеку вищих посадових осіб держави, гостей, які відвідують державу. Ви ж розумієте, що тут було викрито, наприклад, якщо все це буде доведено і повністю там доведена справа до кінця, то це говорить, що в принципі це будуть постійно один одного підозрювати, тому що в кожному кабінеті можуть бути недоброякісні якісь кадрові
моменти. Другий, давайте не забувати, що бувають ситуації, коли відбувається прослуховування посадових осіб, не тільки політиків, наприклад, журналісти і ряд інших. Тобто це вже стає на сьогоднішній день частиною нашого життя. Ми ж вже до цього легше почали ставитися. Про це не означає, що це не резонансні ситуації. Те, що це б'є безпосередньо по іміджу прем'єр-міністра, не забувайте, що незалежно від того стану речей, які є, і тієї міції Банкової, безпосередньо Петра Олексійовича, все одно в нас парламентсько-президентська республіка, і прем'єр наділений дуже широкими повноваженнями і має нести повноту відповідальності за стан речей в країні, і є постаттю, з якою асоціюється держава. Він ключова персона в країні. І якщо в його найближчому оточенні відбуваються такі моменти, то що ми можемо говорити далі? Єдине, що буде можливо зазначено, що вчасно, попереджено, знаєте, не допустили якогось великого масиву зливу інформації, проте це означає, що всі почнуть думати один на одного, знаєте, і в них буде закрадатися думка, що все одно ж за ними шпигують, вони перестануть спокійно вести і перемовини. Спочатку це було з огляду на якісь там антикорупційну діяльність, ви знаєте, багато різних агентів під прикриттями і не під прикриттями поряд знаходилось, але зараз будуть безпосередньо вже думати на своє найближче оточення. То, власне, продумати на своє найближче оточення, це такий деструктивний елемент, який може внести деструктив безпосередньо у роботу і в стінах Кабінету міністрів, починаючи від, скажімо, рядового працівника, закінчуючи вже більш такими топовими, і це погано. А з іншого боку, як на вашу думку, що зараз мало б відбуватися у Кабінеті міністрів, можливо, би працівники або принаймні це наближене оточення, безпосередньо до прем'єра, мали би пройти ще якусь повторну перевірку, бо, як кажуть, багато чого в нас в Україні починають робити, коли вже рак на горі свисне. Отож, рак свиснув, і, напевно, було би варто вжити якихось заходів. На вашу думку, якими мали би бути ці заходи? На початку в засобах масової інформації є такий пасаж, що пан Єжов, він проходив люстраційні процеси, а це говорить про все одно багаторівневу перевірку. І не лише кадрову, яка має відбуватися безпосередньо на відповідність його тій посаді, яку він займає, ще безпосередньо він проходив інші фільтраційні моменти. Додаткова фільтрація кадрів, це єдине, що може говорити про поганий рівень, скажімо так, захисту державної таємниці, наскільки близько можна підкрастися, як то кажуть, до найвищих посадових осіб. І тут треба розуміти до кінця, наскільки багато інформації він передавав, яку саме інформацію він передавав, як довго, тривалість, обсяг. Тобто, насправді, я думаю, що на сьогоднішній день ще просто незрозумілі збитки від такої діяльності. І це те, що викрили. А скільки може бути такого, що не викрито? Другий момент, знаєте, постійно буде відчуття, що на такі моменти можна буде списувати усі ті негаразди в країні, які відбуваються, тобто на постійно підривну якусь діяльність зсередини. Ми і так досить часто чуємо, що в усьому винні, в усьому, що відбувається в країні, зазвичай треба шукати сліди, руки, ноги, ще щось від безпосередньо країни, яка намагається, скажімо так, внести розбрат в нашу політичну ситуацію, дестабілізувати ситуацію в країні. Це стало досить розповсюдженим аргументом для того, щоб не вирішувати проблему, а просто пояснювати її тим, що просто її неможливо вирішити на сьогодні. Я вас почула і зрозуміла, пані Олександро. Я вам дякую за цю ґрунтовну розмову. Багато речей ви особисто для мене прояснили. Дякую вам, що ви знайшли можливість вийти з нами на зв'язок і впродовж цих півгодини поговорити. Глядачам я нагадаю, що це була Олександра Герешмеділова, політичний експерт і кандидат філософських наук. Говорили ми про те, що на політичному фронті відбувалося в Україні сьогодні і чого можна очікувати завтра. Я вам дякую, що впродовж цих півгодини ви були разом з нами. Залишайтеся з АТР і надалі, а я з вами побачуся вже завтра.